Другий день тривають рятувальні роботи у тайському місті Тайнань. З-під завалів житлового комплексу визволили вже 170 осіб. Рятувальники припускають, під руїнами може бути ще понад 100 людей. Щоправда, шанси на їхній порятунок зменшуються, бо під уламками замало повітря. На тепер відомо про 26 загиблих внаслідок землетрусу. Розслідування про дотримання будівельних норм уже дало результати. У стінах знайшли поліастирол. Речник місцевої поліції каже, цей матеріал не використовують у будівництві. Однак іноді його додають для економії. Стіни тоді втрачають міцність.